Родина Світлани Остапчук 28 років збирала гроші на власне житло. Придбала його у будинку на вулиці Енергетиків 1, що у Нетішині. Купили, раділи, що сонечко прямо в вікна нам заглядає. Тепер дуже прикро усвідомлювати про те, що я його не буду вже бачити. Тому що подивлюсь вліво – будинок сірий, подивлюсь направо – сірий будинок, подивлюсь прямо – буде сірий будинок. Мешканці протестують проти будівництва у їхньому дворі 9-поверхового будинку на 2 під'їзди. Віктор Степанюк каже, обурений, що будівництво розпочинають без проведення громадських слухань. Як сюди заїхати швидкій допомозі, як сюди заїхати пожежній машині, ніхто не продумав. Треба звернути увагу на те, що тут високовольтна лінія, охоронна зона. Голова СББ Світлана Папіш розповідає, з документів дізналася, що ділянку під забудови 9-поверхового будинку для поліції виділили у 2014 році та на один під'їзд і біля бараків. Звідки і коли з'явилися зміни, ніхто не знає. Приїхав забудовник, викликав мене, показав схему, де він буде вже будувати. Тому ми зібрали збори, зібрали підписи поквартирно. Схожа ситуація з будівництвом на вулиці Варшавській біля будинку номер 11, де ділянку вже огородили парканом та почали вирубувати дерева. Мешканець будинку Дмитро Сапа розповідає. Декілька тижнів назад просто збудували тут огорожу, сказали, що будуть строїти 9-поверховий будинок на тих місцях, де ми би хотіли мати собі хоча б чи автостоянку, чи дитячий навіть майданчик, якого немає, і дітям ніде бути. Інша мешканка будинку Олена додає. Всім людям потрібно житло, але чому саме тут? По закону ми повинні мати 2 часи в день світло, тобто повинно пряме бути світло, а його не буде в нас. Адвокат Андрій Місяць каже, якщо наявні порушення, то можна звертатися до суду з позовом. Є таке так зване поняття інсуляції. В такому випадку, звичайно, що якщо інсуляція порушується, то порушується відповідне право власності, таке будівництво неможливо. Але знову ж таки, на це необхідні всі висновки спеціалістів, експертів і так далі. Якщо ви кажете, що може бути будівництво так, що перекриє під'їзд до будинку, це також неможливо, тому що в даному випадку є будівельні норми і правила. Мешканці зробили колективне звернення до міської ради, їх питання розглянула земельна комісія та визначила 2 шляхи вирішення, каже голова ініціативної групи Михайло Калінін. Ільяна сама відкажеться. Або вони самі відмовляться і їм нададуть іншу земельну ділянку. Вже показали, де вони є, або ж судове рішення. Якщо депутати не знайдуть рішення, яких ми вибрали, щоб вони захищали людські права, звісно, як інакше, тільки суд вирішить. Депутат Нетішинської міської ради Сергій Почебула каже. Законодавство чітко забороняло видавати під забудову земельні ділянки без розроблення детального плану забудови. Це було порушено. І саме при цьому, при розробці детального плану, мешканці б могли вносити свої пропозиції, зауваження і контролювати і висотність забудови, і відстані між будинками, наявність парковок і решти елементів благоустрою, які передбачені будівельними нормами. Цього проведено не було. Рішення прийнялося без проведення громадських слухань. Додає, запропонують забудовникам надати інші земельні ділянки, якщо ті погодяться і якщо депутати підтримують рішення. Тепер мешканці обох будинків чекають сесії міськради, яка відбудеться 1 жовтня. У компанії підрядника сказали, що коментувати ситуацію готові лише після рішення сесії. У головному управлінні Нацполіції Хмельницької області зазначили, ділянку для будівництва самі не обирали. Її виділила міська рада Нетішина у 2014 році для будівництва житла працівникам поліції. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.